Сьогодні їхали з Вроцлава і зразу перший урожай. Повернув на ті вулички, що вечором мають викидати, і ось такий центр Томпсон. Такий Hyundai на пластинки з колонками. Казав дядьку, що він працює. Ну і ще така магнітолка. Зараз провіримо. Ось такий світильник з вентилятором. Пробуємо Hyundai-ку. Вся в пилюці. Так, флешка теж наша. Фоно засвітилося. Ага, це на пластинки, там пластинки крутяться. Ну, пластинок не маємо, провірити не годні. Переключимо на USB. No disk. О, USB. І пісеньки. Звук. Файно. На радіо. Ось такий плоский манта і фунай. Грязне все, але знаєте. Ну ось так запакувався під саму кришу. Комп'ютер в зборі. Велосипед, два колеса до велосипеда, якісь декоративні штучки, світильник, один, другий. Тут ще якась запчастина від світильника. Цей самокат, крісло таке синє. Тут що, колонка Philips. Там якісь пульти. Ну ось так, будемо оглядати. Ось таке кріселко. Ну ось такі знахідки за сьогодні вечір. Така картина Папа Римський. Для поляків це дуже важлива персона. Такий пейзажик. Не знаю, котрим боком дивитися на нього. Також таке кріселко. Повністю в робочому стані. Правда, пластикове, але нічого. Також був знайдений такий столик. Не знаю, то його, напевно, не буде добре видно. Ось такий. Тут скляна поверхня. І дуже багато компакт-дисків. Просто купа компакт-дисків. Тут. Тут фільми на DVD, ігри різні. А також тут. Реально штук 200, напевно, є. Просто для прикладу показати, що тут є. Енциклопедії. Ще одна енциклопедія динозаврів. А цей лопнув. Польський танцювальний R&B. Цей не підписаний. Стівен Сігал, Контроль. Коротше, фільми. Та й таке. Також був знайдений такий телевізор фірми TCL. Походу, треба прошивати. Все вмикається, але тільки запускається напис TCL і більше нічого. А нічого, ми з тим розберемося. Ось він такий цікавий. Модель, характеристики. Не фокусується. Ось, фокусувало. І ось так. Ну, тут ще якийсь світильник. Якісь там інструкції треба переглядати. А також знайшов старі відеокасети до відеокамер.
Але це, походу, треба буде викинути, бо з ним переглядати нема на чому. Та й не хочеться. Такий кавовий столик. Ось знайшов також. Ну і ця вежа ви вже бачили. Знайшов таку скриньку з-під алкоголю. Скринька дерев'яна, гарно гладенько оформлена. Замикається. Тут в кришці такі різні такі елементи, не знаю, під відкривачки чи що. Ось. Також знайшов цілий ящик іграшок. Такі різні машинки з пультами. Батарейки вже повкладав. Це від катера, там ще в ванні катер має. Така пожежна з таким пультом. Такий пульт. І тут цей меч. І таке різне дитячі іграшки. Якщо син не буде бавитися, віддам на благодійність. О, гітара є, навіть не бачу. Прикольно.